Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, вам може й нічого обговорювати, бо багато з вас не ходить до парламенту, отримують зарплати, отримують допомоги, мають статус недоторканності і не ходять до Верховної Ради. Який раз дочергово закривається засідання через неявку? А команді Радикальної партії, яка в повному складі щодня ходить на роботу, є що обговорювати. Дякую за підтримку. Зокрема, питання пенсійного забезпечення. Кожну людину в Україні хвилює одне питання. Яку він отримуватиме пенсію, коли вийде на пенсію? І відповіді немає. 4 мільйони людей в Україні сьогодні отримують мінімальну пенсію. Вони мінімальну зарплату. Вийшовши на пенсію, вони будуть отримувати мінімальну зарплату. Уряд, влада, піднімаючи страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, піднімає трудовий вік, не вирішують ключової проблеми – збільшення пенсійного забезпечення, щоб наші найкращі в світі пенсіонери, які все життя чесно відпрацювали, щоб вони не побиралися по помийках, щоб вони пляшки не збирали, щоб у них була можливість купити ліки. Тому команда Радикальної партії вимагає від влади негайно розглянути в парламенті законопроект і з 1 липня нинішнього року радикально підвищити пенсії для українських громадян. Це перша наша вимога. Півмільйона людей отримує пенсію менше 1000 гривень. Проживіть на неї, паразити. Народу треба нормальні пенсії, нормальні зарплати. А ключове – це робочі місця. Я впевнений, що кожного з вас, родичі, друзі, знайомі, працевлаштовані. А що робити мільйонам українців? Молоді, яка вивчається, їде за кордон, бо немає де працювати. Тому ми пропонуємо Україні альтернативу тій грабіжницькій політиці, яка проводить влада. Українцям роботу і зарплату. Від Народного фронту Олег Медуниця, будь ласка.